Верховна Рада ратифікувала Стамбульську конвенцію. Це міжнародна угода Ради Європи щодо протидії насильству проти жінок і домашньому насильству. Україна підписала цей документ ще у 2011 році. Та от проголосувала за нього нардепи лише зараз. За виступили 259 депутатів, проти 8. Це рішення відкладалося багато років, зокрема через позицію Всеукраїнської ради церков. Адже конвенція вводить поняття гендеру. Та це лише один із пунктів. Найголовніше, документ наказує захищати усіх жінок від насилля, а також усіх громадян за ознакою гендерної ідентичності. Наше національне законодавство буде імплементовано до стандартів країн Європейського Союзу. Завдяки цьому документу з'являються центри, шелтери для осіб, які постраждали від домашнього насильства. З'являється гаряча лінія національна, яка буде працювати 24/7. З'являються програми, обов'язкові програми для проходження, для кривдників, які здійснили домашнє насильство. Ратифікація Стамбульської конвенції, ймовірно, стала умовою вступу до Європейського Союзу. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради проєкт цього закону 18 червня. Тепер документ криміналізує такі правопорушення – психологічне, фізичне, сексуальне насильство, переслідування, примусовий шлюб, аборт та стерилізацію, а також жіноче обрізання.